Крім розмінування, потроху починається відбудова деокупованих територій. Зараз люди, які повертаються на звільнені терени, намагаються встановити розмір збитків, аби згодом отримати обіцяну компенсацію. Зокрема, фіксують руйнування і в застосунку Дія. І докладніше про це, а ще про інші виплати через Дію, будемо говорити із Мстиславом Баніком, керівником із розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації. Пане Мстиславе, доброго дня. Вітаю. Скажіть, будь ласка, щодо заявок у Дії про пошкодження майна, скільки їх, якщо можете сказати, як їх сортують, яка подальша їхня доля? Щодо пошкодженого майна, то у нас там вже близько 100 тисяч цих заяв. Відповідно, які взагалі принципи, як це працює? Для того, щоб держава починала планувати відбудову, відшкодування, комусь там житло зруйнували повністю, хтось потребує ремонту і так далі, є такий попередній збір заяв. Важливий момент, на якому хотілося б мені наголосити, це те, що заява в Дії не означає, що тобі там на картку впаде вартість квартири там найближчим часом чи щось таке. Це збір попередньої інформації. Далі, відповідно, уряд уже вирішить там створить комісію, яка буде проводити оцінку, разом з органами місцевої влади вже буде відбуватися там процес оцінки, відбудови, там і буде формуватися цей план. Попередньо це дозволяє мати контакт цих людей, дозволяє розуміти там стан справ, подивитися фотографії до того, як комісія вийде на місце. Відповідно, зараз там я знаю, що навіть попри поточну ситуацію в Харкові вже там починають проводити оцінку органи місцевого самоврядування, в Києві так само. Відповідно, є подача заяви, можна додати фотографію, додати опис, вказати, скільки людей проживало, але потім все одно буде комісія, яка перевірить, проведе оцінку і буде вирішено, чи збудується нове житло, чи буде ремонтуватись поточне. Пане Мстиславе, ну принаймні, от ми раніше говорили вже з авторами законопроекту 7198, і там в проєкті закону, я, до речі, не можу зараз сказати, чи він прийнятий, здається, ще ні, судячи з картки законопроекту на сайті Верховної Ради. І от в законопроєкті йдеться, зокрема, про базу пошкоджених об'єктів, чи почали вже відповідні фахівці складати цю базу даних? Ну, в будь-якому випадку початок так, на боці Міністерства інфраструктури це все будується, збирається ця вся база пошкодженого майна. Тут треба розуміти також важливий момент, що є люди, які, наприклад, там не мають можливості, да, подати заявку про пошкоджене, вони або виїхали і знаходяться за кордоном, і вже їх там житло було зруйновано пізніше, або там не було вже телефонів під рукою. Тому є такі і офлайн збір інформації на місцях і через Дію, і в будь-якому випадку так, дійсно, міністерство інфраструктури буде працювати уже з цією базою зруйнованого, пошкодженого майна для того, щоб планувати відбудову. Від учора статус внутрішньо переміщеної особи можна оформити в Дії. А чи є у вас інформація, скільки людей вже скористалися цією послугою онлайн, і чи є якісь перепони в оформленні статуса? Так, прямо на поточний момент, в який ми говоримо, 464 059 заяв ми отримали на отримання статусу внутрішньопереміщеної особи. 20 тисяч вже оброблено, майже 21 оброблено успішно. В принципі, перепонів особливо немає. Треба розуміти кілька надзвичайно важливих речей. Перше, це те, що статус внутрішньопереміщеної особи можуть отримати виключно люди, які перемістилися по території України. Так, якщо ми знаємо, що ми знаємо, що багато людей виїхали за кордон. Коли ти виїжджаєш за кордон, ти перестаєш бути переселенцем всередині України. Це доволі такий з одного боку очевидний факт, але ми бачимо велику кількість відмов по заявкам саме від людей, які виїхали за кордон. Тому статус ВПО – це ті люди, які перемістилися із тих областей, де зараз відбуваються активні бойові дії, перемістилися до
іншої частини України, наприклад, там на захід чи до родичів там будь-де. Це важливий момент. І відповідно тільки люди, які вже там знаходяться в Україні, мають можливість подати. Вони вкажуть адресу, підтвердять це з геолокації. Також вкажуть, чи там їм потрібна якась матеріальна допомога, чи потрібні там якісь речі. І ця інформація буде передана там до відповідних підрозділів соціального захисту. От а після перевірки цієї заяви, уже після її обробки, тоді вже автоматично в дії з'явиться довідка переселенця, а кошти, якщо людина хоче отримувати кошти від держави соціальні, то вони будуть приходити на карту. Є підтримка, на щастя, вже понад 10 мільйонів людей у нас є такі картки, які були раніше прив'язані саме до вакцинації, а зараз вони дають можливість отримати будь-які соціальні платежі і будь-яким чином діяти з коштами. Немає жодних обмежень, знімаєш готівку, що хочеш, то й робиш. Міністр Федоров раніше заявляв, що незабаром додатку «Дія» з'явиться можливість податися на допомогу для всіх переселенців. Що малося на увазі? Це малося на увазі ті, хто зараз виїхав за кордон, чи, можливо, ті, хто став внутрішнім переселенцем аж 14-го року? Ну, в будь-якому випадку, ті, хто став переселенцем з 14-го року, вони і так там уже внутрішньопереміщені особи, у них там ці всі процеси запущені. І, власне, насправді ця історія, яка запустилася там пару днів тому із ВПО в дії, це цифровізація трохи покращення тієї послуги, яка існувала для переселенців з Криму та Донбасу. Що стосується інших там сервісів, в будь-якому випадку ми зараз там багато працюємо, спілкуємося, і в тому числі з іноземними організаціями по отриманні допомоги там і для тих, хто знаходиться за кордоном, і для тих, хто тут. Там є купа різних видів допомоги за різними критеріями: сім'ї з дітьми, там з дітьми з інвалідністю або з маленькими, там якась виплата для тих, хто знаходиться за кордоном, там і так далі. Тобто є величезна кількість поки ініціатив з боку іноземних організацій, і ми зараз працюємо над тим, щоб знайти спільні рішення, і через дію також можна було подаватися, тому що очевидно, да, чи поїхати там повести документи в якусь установу, чи заповнити через дію в 2-3 кроки форму і вказати карту є підтримку для отримання таких платежів. Кількість зусиль, особливо в поточній ситуації, вона катастрофічно різна. Якщо не секрет, і якщо маєте інформацію, скільки грошей перерахували в Дія на потреби ЗСУ? Чи володієте ви статистикою, яку найбільшу суму переказ отримали на рахунки бійців? Так, ну що стосується донатів, які у нас є в мобільному застосунку Дія. Нагадаю, що на першому екрані у нас є можливість відправити кошти на фонд «Повернись живим». Не просто на ЗСУ, а у нас є кошти на «Повернись живим» і допомога армії. Зараз українці внесли вже 276, майже 277 мільйонів гривень. Найбільше платіж не підкажу. А що стосується донатів там на криптофонди і так далі, на жаль, не володію інформацією. Тут більше до міністра краще було б звернутися. Зрозуміло. Пане Мстиславе, буквально коротко, які, якщо можете, які нові послуги з'являться в додатку найближчим часом? Дуже цікаво. Найближчим часом ми все-таки сподіваємося, що вдасться запустити нові сервіси із отримання різноманітної допомоги від міжнародних організацій. Зараз процес цей іде. От, і сподіваємося, що все-таки із в поточній ситуації максимальну швидкість очікуємо від наших партнерів закордонних для того, щоб і всередині запуститися з допомогою для людей. Дуже вам дякую за цікаву розмову і за вашу роботу, бо кожен українець знає, Дія – це зручно, Дія – це просто диво. Дякую. Це був Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифрі. Дякую ще раз. На все добре.